Привіт, друзі! Хочу вам показати класні стильні джинси для дитини від популярного бренду Мену. Вони дають такого достатньо комфортного класичного крою, завуження донизу. І ось такий якісний джинс, адже в складі 98% вагон. До речі, справді якісний та цупкий матеріал. Спереду маємо дві прорізні кишеньки і ззаду ще нові накладні кишеньки. Ручна пояс гумочка, ось така, з декоративними ось такими зав'язочками. І всередині без ніякої підкладочки тут іде той самий джинс. Справді класні такі комфортні джинси, які підійдуть для щоденних прогулянок. Їх можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в таблиці реальних землів, щоб дало обрати розмір. Талого вам шопінгу!